Бігнути земну кулю на яхті – таку амбітну мету поставив перед собою киянин Сергій Герман. У навколосвітню подорож вирушив з Іспанії, вже здолав 70 тисяч миль і лишилося зовсім трохи. Ну, а поки що невелика відпустка на батьківщині. З мандрівником поспілкувалася Ліна Зеленська. Десятки країн, тисячі миль. Залюблений у дитячу мрію обігнути земну кулю, Сергій уже за два кроки до її здійснення. Після 4 років мандрів переводить дух у Києві. Город, з которого ми запустили вообще наше путешествие, это был Алтай. Щоб купити яхту, продав кондитерську, кинув поліграфічну справу і мотобізнес. Проте мати човен ще не означає вийти в море. Як от в цій шутці, ви купили фотоапарат, ви фотограф, якщо ви купили флейту, у вас всього лиш є флейта. Так от, якщо ви купите яхту, у вас буде всього лиш яхта, ви не будете яхтсменом. А знання – це якраз от то, що потрібно тренувати, вчити, получать практику. 5 років знадобилося Сергію, щоб опанувати яхтинг. Тренувався на Київському морі, виходив у Середземне. А ще треба було переобладнати човен для великого плавання. Перейшов Атлантику, Тихий океан, Індійський. В Палау до мандрівника приєдналася донька. Заради мандрівки дівчинка на 2 роки кинула школу. Образування можу отримати потім. Такий шанс дається раз в житті, я думаю. Ми пройшли через Філіппіни, Малайзію, Таїланд. У Таїланді екіпаж поповнився. На пакете мы познакомились с Сережей. Сразу почувствовали, что нам очень хорошо вместе, что нам легко вместе, что мы абсолютно не напрягаем друг друга. То есть я где-то через 2 недели уже начала жить на лодке. Соломонові острови, Папуа-Нова Гвінея – є місця, де люди не знають, що таке двигун внутрішнього згорання. Такі контрасти найбільше вражали мандрівників. Люди, которые со строгой ловят рыбу, и при этом укусила змея, ты умер. Вот ни медицины, ни связи, ничего нету. В океані на сміливців постійно чатує небезпека. Акули, шторми і навіть пірати. А ще такі мандри дуже виснажують. Я вийшов із Коста-Ріки, я весил 85 кілограм. Я коли прийшов на Палау, я весил 69. Найдовший перехід тривав 45 днів. Про продовольчі запаси дбали заздалегідь. Смак українського борщу призабули, а от... Голубці діяла. Щоб обігнути Африку, знадобиться ще півроку. Проте мандрівників це не лякає. У кожного на човні є хобі. Діна створює картини, Сергій опановує китайську, знімає відео для ютуб-каналу, пише нариси, мріє видати книжку. Мечти повинні бути такі, щоб це не можна було купити. Ліна Зеленська, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.